Слава Богу. Ми сильні, коли з нами є Господь. Ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди той, кому усе схиляється в покорі. Ми сильні є, хоч духом ми слабкі, буваєм часто на земній дорозі. Та ми йдем сміливо до мети, тому що знаєм, наша сила в Бозі. Він той, хто нас із ями підійме. Він той, хто понесе нас у знемозі. Він той, хто поруч з нами завжди йде. Він той, хто потішає у тривозі. Він вірний друг. Він правда і життя. Він наша скеля. Він є наш спаситель. І з ним не страшно йти у майбуття, бо він у темряві наш путь освітить. Він залікує наші рани всі, а їх у кожного завжди є так багато. Він джерело душевних всіх утіх. Він джерело святої благодаті. Його любов не наче океан. І кожен, хто пливе в нім, не потоне. Для кожного із нас є в нього план. І план це завжди є простий, чудовий. До нього йти порою тяжко нам. І часто ми той план не розуміємо. Але коли пройдемо весь наш шлях, тоді поглянемо назад сміливо. Тоді ми зрозуміємо, чому. Тоді ми зрозуміємо, навіщо. Тоді в подяці вклонимось йому. І зрозуміємо, що ми стали вище. Ти не один. Це завжди пам'ятай. Це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край. З тобою Бог. Ти завжди у це вірить. Він не допустить понад сил страждань. Якщо він допустив, тобі по силі. Нехай не буде в тебе нарікань. Бо ти, повір, поістині щасливий. Твій шлях земний провадить сам Господь, і він тебе корисному навчає. Тому цю путь з подякою проходь, бо твій Господь тебе не покидає. І в той момент, коли вогонь горить і твою душу полум'ям лоскоче, ти пам'ятай, що цінне не згорить, вогонь ти розв'язати пута хоче. Не бійся, друже, твій Господь веде, і тобі зовсім нічого боятись, бо ти пройдеш, і зміниться це все. І ворог, ні, не зможе насміятись. Ти сильний є, хоч духом і слабкий, буває часто на земній дорозі. Та ти іди сміливо до мети і пам'ятай, що сила твоя в Бозі. Амінь.